Імперат Мазем Флоріум пропонує до вашої уваги бурек столовий «Єгипетський плоский». Виробник – садовий центр «Традиція», Україна. Ранньострілий високоврожайний сорт буряка з вегетаційним періодом 110-130 днів. Коренеплоди округло-плоскої форми, середнього розміру. Висота коренеплодів 6-12 см. М'якоть темно-червона з фіолетовим відтінком, соковита. Середня вага коренеплодів 250-400 грам. Сорт підходить для зимового зберігання, переробки та вживання в свіжому вигляді. Насіння повністю підготовлені виробником до висіву і не вимагають додаткової обробки.